Всім привіт! Презентую вам блог. Це шарфи чоловічі бренду Liverge. Ось, подивіться, так вони виглядають вживу. Матеріал 100% полініт. Розміри 28 на 180. Вони всі одного розміру. Матеріал 100% поліакрил. Також є ось такий шарф. В лоті всього буде 5 одиниць. Ось такий яскраво оранжевого кольору. Ось такий. Вартість лоту 450 гривень. А собівартість одного шарфа всього 90 гривень. За детальною інформацією можете звернутися до наших менеджерів, а їхні контакти знайти під ось цим відео. Всім дякую!